Артема, ну, драматичним видався матч. Протягом всієї гри нульова нічия, хоча моменти були, як біля одних, так і біля інших воріт. Я розумію, що це не просте випробування насамперед і для тренера, а судячи з турнірного положення команд, яке ми вже подивилися, все знову з ваших ногах футболістів. Вам залишилося для того, щоб потрапити в півфінал Ліги, перемогти в наступному поєдинку проти Манзана. Але це буде пізніше. Наразі про сьогоднішню гру. Є в чому дорікнути вашим підопічним, зокрема, ваша думка, або похвалити? Тому що так, досить протиріччя були під час матчу. Ну, похвалити за те, що, скажімо так, вірили до кінця і, може, дещо цим і заслугували цей фарт. Зі штрафного забити за 20 секунд до кінця. Але, да, але ну, якщо сказати відверто, то гра мінімум нічийна. Так, у нас були моменти, але і в суперника вони теж були. Ні, ну, звичайно, якщо рахувати, як Потапов не влучив з 30 сантиметрів порожні ворота. Ну, скажімо так, не зовсім зручна передача, мабуть, була. Треба було просісти, забити хоч чимось. Можливо, але ну дуже сильна була передача. Мені навіть здається, наш гравець не давав передачу, а більше, скажімо так, бив по воротах. Ну так, по міні-футбольному, в напрямку дальнього кута. Зміст гри. Чи задоволені ви, враховуючи, що ваші гравці іноді, ну я скажу так, нелогічно приймали рішення у відповідності до футбольної ситуації? Ну, зміст гри не влаштовує. Це, скажу так, лагідно. Я розумію, що хлопці десь також втомлюються за вихідні, десь вони мають ще ігри, ну таке життя. Але все ж таки і я вдячний тим хлопцям, які мають менше ігрової практики, але сьогодні виходили і дуже допомагали команді. Дякую. Дякую.